Раунд номер 9. Секунд перших. Олександр хоче повернути Дюбуа в раунд попередній, восьмий. Коли затягнулася атака, коли було коліно від суперника, розкручує, заходить за ліве плече і пробиває. Те, чого не може витримати Даніель Дюбуа, Олександр Усик просто забирає у нього повітря, як би це не звучало. Зараз дихати Даніелю Дюбуа дуже важко. По-перше, дев'ятий раунд. А по-друге, не пропускався в попередньому. Далеко тримає руки від підборіддя, чим користається Олександр Усик. І не просто статично пробиває. Обов'язково перед ударом рух ногами праворуч або ліворуч. Це ще один нокдаун. Це ще один нокдаун від Олександра Усика. Ну і все! Важкий поєдинок і суперперемога від Олександра Усика на характері, на вміннях, роботою ніг перетерпіти. Перетерпіти навіть той удар, який наносити у боксі не можна. Витримати, встати і дати на зустріч. Heavyweight champion of the world, fighting for the people and the nation of Ukraine, Олександр Усик.